Магічні джунглі, казкові квіти та лелеки велетні на стінах пологового будинку у Павлограді малюють незвичний мурал. Авторка – молода художниця, яка невдовзі сама стане мамою. До творчого процесу долучилися і волонтери. Коли породіллі зможуть сфотографуватися на яскравому полотні, з'ясовували наші журналісти. Анна на 9-му місяці вагітності чекає свого первістка та творчому натхненню не зраджує. Чи не щодня приходить до пологового, аби пензлем та фарбою створити дещо особливе. Появилось ощущение, что я не знаю, что с этим делать, что это будет и как это все будет. То есть какого-то неизвестного чего-то, но в то же время чего-то вот чудесного. И мне хотелось это передать и в мурале. Не просто какая-то позитивная картинка, что мама с ребенком и все счастливы, а что это что-то магическое. Мурал на вході до пологового – ініціатива лікарів. Вони звернулися до Анни ще восени. Та через холод до роботи жінка взялася тільки весною. У нас є така скринька, де всі пишуть наші побажання. І ми читаємо ці листи. І були такі побажання, що ми хочемо якусь краплинку, якогось чогось радісного, світлого, яскравого. Тому ми вирішили втілити в цей дизайн. І щоб у нас було не так, як у всіх. Щоб була якась перлинка у нашому пологовому будинку. Щодня художниці допомагають волонтери. Приїжджають на вихідні та у вільний час. Переважно це студенти та школярі. Ми любимо рисувати. Ми одразу загорілися, коли побачили це об'явлення і вирішили, що все, будемо рисувати, беремо участь. Тим більше, це роддом, таке місце. З цього все починається життя дитини. Чоловік Анни за дружину радіє. Зізнається, іноді доводиться забирати її додому силою, адже творчий процес поглинає. Если бы она не была бы с животом, я бы взял бы на плечо и понес бы домой. А так животик мешает. Я горд тем, что у меня такая жена. Згодом на стінах з'являться малюнки матері з дитиною, сім'ї та вагітної жінки. Закінчити мурал художниця планує за місяць, коли сама стане мамою. Наталія Пономаренко, Наталія Гусак та Володимир Штенгелов. Деталі.